Розблокувати польсько-український кордон. З такою вимогою біля Сейму у Варшаві сьогодні зібралися українці. Акція мирна. Учасники заходу наголосили, блокування пунктів пропуску не на руку ані Україні, ані Польщі, бо від цього страждає економіка обох країн. Про що іще говорили, чула Христина Гашенко. Декілька десятків українців із плакатами в руках зібралися біля будівлі Сейму у Варшаві. Тут вперше засідали новообрані депутати після осінніх виборів у Польщі. Учасники акції закликали розблокувати польсько-український кордон. До мирного заходу доєдналися і біженці з України. Такий час дуже важкий. Я б ще зрозуміла їхні протести, якби у нас було все добре всередині, не було війни, то я б їх мала зробити. А так я їх не розумію. Коли важко, коли народ бореться, а вони ще блокують кордони. Від початку блокування польськими перевізниками пунктів пропуску експорт в Україні знизився на 40%. Відтак бюджет недоотримав понад 9 мільярдів гривень через ненадходження митних платежів. Це чималі гроші, які недоотримала і українська армія, наголошують учасники акції. Зараз блокується економіка країни. Такий важкий час для України, коли наша економіка не може по факту виживати. Для нас дуже важливий експорт, і ми не можемо це все робити. Через страйки на кордоні страждає не лише економіка України, але й Польщі. За минулий рік їхній експорт стягнув рекордної суми у 10 мільярдів доларів. Друге питання, яке би ми хотіли, на яке би ми хотіли, щоб Сейм польський і уряд і влада звернули увагу, це питання економічних вигод і співпраці між Україною, покращення ситуації, створення максимальної користі для обох країн. Протести на кордоні та спроба розсварити Україну та Польщу на користь Російській Федерації, впевнені учасники акції. Тому просять польську владу не піддаватися на провокації. Хочемо, щоб звернули увагу і посилили роботу над протидією російської пропаганди, бо вважаємо, що всі ці акції і протести, які виникли протягом останнього півроку, вони, власне, походять з пропаганди нашого ворога. До польського Сейму учасники акції передали листи від українських перевізників. В листі ми прописали проблему, тобто, що вже стоїмо понад місяць, що кордони заблоковані, щоб звернути увагу вже нової польської влади на цю проблему і щоб якось почала вона вирішуватися. Мирна акція під Сеймом тривала 3 години. Українці сподіваються, із приходом нового уряду питання розблокування пунктів пропуску вирішиться найближчим часом. Із Польщі Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.